Вітаю вас, друзі! І сьогодні я хотів би вам повідомити приємну новину з Польщі для тих людей, які планують прилетіти до Польщі літаком. Тому, щоб дізнатися цю інформацію, далі дивимося відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої спільноти у Вайбері «Наші в Польщі», де ми спільно із заробітчанами обговорюємо потрібні нам теми, відповідаємо на запитання щодо легального перебування на території Польщі та інше. Тому приєднуйтеся за посиланням, яке буде в описі та в коментарі під цим відео. 25 травня уряд Польщі ухвалив таке рішення, що люди, які будуть прибувати до Польщі літаком, зможуть здати тест ще до проходження митного контролю. Тобто вам вже нібито не потрібно буде місце та адресу для самоізоляції. Але чи так це буде насправді, друзі? Я прошу вас написати в коментарях під цим відео, якщо ви вже прилітали до Польщі, починаючи вже від 26 травня. Тому що саме від 26 травня ця устава, тобто цей закон, мав набрати чинності. Хотів би, друзі, додати, що для українців, які планують приїхати сюди наземним транспортом або ж через море, все залишається без змін. І вам потрібно буде мати місце та адресу для самоізоляції, ну і ви зможете здати тест до 48 годин після перетину польського кордону. І якщо він буде негативним, то ви автоматично будете звільнені від самоізоляції. Також додаю, для того, щоб перевірити, чи ви дійсно звільнені від самоізоляції, рекомендую зателефонувати за цими номерами, які ви побачите на цьому екрані. І якщо, друзі, у вас залишилися додаткові запитання, то ви можете написати їх в коментарях під цим відео. І я при можливості вам відповім. Також не забувайте, друзі, підтримати це відео лайком, адже я стараюся для вас подавати якнайсвіжіші і найперевіреніші інформації з Польщі. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати і надалі такі позитивні новини. Ну а у мене, друзі, наразі все. Всім дякую за перегляд та побачимось до наступного відео.